Дефіцит бюджету 6%, інфляція 8%, безробіття 9%. З такими прогнозами Мінфіну Кабмін затвердив проект держбюджету 2021. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. До 15 вересня документ мають передати на розгляд Ради. Серед основних пріоритетів головного фінансового документа України – підвищення мінімалки, якісна освіта, медицина, боротьба з COVID-19, а також вакцинація, допомога пенсіонерам, будівництво доріг, нові пасажирські вагони. Окрім цього, планується розвивати культуру і підтримувати великий спорт. За словами Мокана, уряд схвалив і законопроект про зміну у податковому кодексі. Так збираються зменшувати податковий борг і стимулювати працю підприємців в умовах карантину. Відтак, Мінфін очікує, що середня зарплата українців у 2021 році зросте до 13,5 тисяч гривень. Суттєві кошти передбачені на культуру, на культурні заходи, на пенсії і на спорт, тому що в наступному році передбачаються паралімпійські, олімпійські ігри, і тому суттєві обсяги коштів передбачені також на цю мету. Серед пріоритетів також безпека і оборона.